І хто ти? Хто? Я Таня Стус. Я Таня Стус. Я Таня Стус. Я Таня Стус, письменниця, засновниця порталу Барабука, і тому я теж є Барабука. Я літературознавиця, методистка Малої академії наук України і мама. І по секрету скажу, я бабуся. Да, серйозно. Письменниками мають право називатися тільки ті, хто вже помер і бажано має власний пам'ятник? Ух, аж страшно стало, так холодок пішов по мені, уявивши всі ці мережі мертвих поетів, мертвих прозаїків. Насправді ні. Насправді, ось я жива, так, в мене є пульс, і я написала близько 20 книжок, і мене називають письменницею. Просто в школі так вчать вчительки, і шкільна програма говорить, оце письменник, це письменник. А оскільки ніхто не бачить живих, ну мало хто бачить живих, то й не називають письменником. А загалом в Америці, наприклад, письменником може називатись навіть та людина, самоназиватись, яка ще не випустила жодної книжки, але вже пише, ну там має якийсь рукопис. Тобто письменник – це не результат роботи, це радше покликання і спосіб, навіть спосіб усвідомлення цього світу письмовий. Письменнику для роботи достатньо лише музи? Він же не може просто так взяти і почати працювати, як на звичайній роботі? Можна. Можна взяти і почати, як на звичайній роботі. Але коли кілька сотень років, ну 200 років точно, плекалося уявлення, що має бути муза, тим паче муза – це жінка, правильно? А жінка потрібна кому? Письменнику-чоловіку. Тобто письменнику-чоловіку потрібна якась така муза, яка буде там бігати, готувати борщ, приносити йому чай там, чи какао, чи каву, і він буде такий весь натхнений цією господинькою писати. На щастя, часи змінилися, і потрібна не тільки муза, а і муз у красивому фартушку, наприклад. Але насправді все це фігня, тому що так, натхнення безперечно потрібно, але для того, щоб створити вагомий, цілісний і класний, динамічний, або там глибокочуттєвий, або ще якийсь твір, насправді потрібно дуже багато ремесла. Тому що натхнення, ну це я так зараз називаю муза, воно потрібно для того, щоб, можливо, прийшла ідея якась цього неймовірного твору, тексту, поетичного чи прозового. Але потім треба сідати і гарувати, треба сідати і працювати. Треба сідати за комп'ютер, змушувати себе читати також книжки паралельно з тайм-менеджменту, як же ж себе організувати, згребти в кучку і змусити себе закінчити і поставити в рукописі фінальну крапку. Тому насправді муза – це там від 5 там, до 10% можливо натхнення, а все інше – це серйозна, посутня, дуже систематична і системна робота. Письменники справді закладають дуже глибокі сенси в кожну деталь твору. Ну, скажімо, малинові фіранки завжди символізують глибоку рану в серці головної героїні. Не можуть же вони бути малиновими просто так? Ой, в мене прям згадалося мемчик, який блукає зараз мережею, про те, як зображена вчителька української літератури. Ми прям теж, до речі, один із штампиків, як виглядає вчителька української літератури. От ви її зараз уявіть, і сидить письменник, такий весь прив'язаний до стільця, і вона його катує, щоб він зізнався, що він насправді мав на увазі своїм твором. Так от, письменник насправді не завжди має на увазі своїм твором, по-перше, те, що маю на увазі вчителька української літератури і шкільна програма, або не шкільна, або університетська програма з літератури. Але в той же час цілеспрямовано він собі не прописує десь у поетапному, поепізодному плані, що о, треба не забути про ці фіранки ось такого відтінку, щоб вони про те-то-те посвідчили. Насправді письменник, він інтуїтивно, безперечно закладає ці деталі, але так, щоб це усвідомлено і потім хтось розшифрував, от саме таким чином, це розшифровка, вона більше йде більше про рецепцію. Тому тут немає ані повноцінного так, ані повноцінного ні. Письменник щось закладає безперечно, і читач щось безперечно розуміє, але кожен читач, скільки читачів, стільки інтерпретацій може бути. І всі вони будуть правильні.
Письменництво – це не робота, а радше захоплення? Бо системності, графіків, KPI жодних вже немає. Ні, не так. Коли ви якогось письменника так спитаєте, це тебе хобі, чи це твоя робота і твоя трудова книжка десь лежить? Український письменник скаже, моя трудова книжка десь лежить, тому що мені треба десь заробляти гроші. Але в нього так зблиснуть романтично очі, як оце в мене зараз. Хоча, безперечно, я знаю про цей міф. Але в той же час це така частина життя, яка дуже перегукується з хобі. Тому що, знаєте, така дуже відома приказка, дуже відомий афоризм, що не можеш, письменник – це той, хто не може не писати. Тобто цей внутрішній вогонь, він змушує щось робити. Так само, як внутрішній вогонь змушує там пекти красиві тортики і прикрашати їх, або їздити на лижі, або ще кудись. Тобто це та питома частина внутрішнього світу, без якої не може бути повноцінного життя. А є вона роботою чи немає? Це теж питання. В Україні є письменники, і у світі є письменники, які заробляють цим гроші. Тому що, коли ми говоримо робота, ми маємо на увазі, ну, умовно кажучи, прибуток з власної діяльності. Тому письменник – це письмо, це хобі, але це велика робота. Правда, що письменник, як і будь-який митець, має бути бідним і голодним? Так, письменник... Що? Яке питання? Знаєте, коли людина бідна і голодна, у неї загострюється відчуття світу. У неї загострюється процес аналізу світу. У неї виникають якісь такі божевільні шалені думки, і це страшенно важливо для письменницької діяльності. Тому в ідеалі засадити отак їх усіх десь у холодне приміщення, давати підсувати під двері там якийсь сухарик і воду, і сказати, доки не напишеш, от, доки ти не отримаєш свої суші. От, тому в ідеалі так, але насправді ні. Письменник – звичайнісінька людина, яка хоче їсти, пити і займатися іншими важливими для свого життя процесами. Тому краще все ж таки природним чином спонукати цю істоту, цю духовну сутність до творчого самовираження. Література – це духовність з великої літери, і тут не місце матюкам? Ну, як у творах Подерев'янського. Література – це і духовність з великої літери, і бездуховність з великої літери. Тому, безперечно, ще кажуть, знаєте, що література – це дзеркало життя. І особисто я дотримуюся саме цієї точки зору. Ну, і багато хто, крім мене, мої колеги теж дотримуються цієї точки зору. Тому для кого література – це духовність з великої літери? Для тих читачів, безперечно, не місце творам Подерев'янського, Жадана, Карпи і так далі. Для тих читачів, для кого література – це життя з великої літери, це дзеркало життя, то література має відображати саме те, що відбувається в цьому житті. Іноді так хочеться сказати все, що думаєш з якогось драстичного приводу, що доводиться вживати в житті різну лексику, і страшенно ніжну, і страшенно бойову. Тому так само і в діалогах персонажів, в діалогах головних і другорядних, і 100-500-рядних героїв в літературі обов'язково мусить бути та мова, якою люди виражають свої емоції, почуття, характеризують свої дії. Тому просто слухати треба себе, до якої категорії читач себе відносить. Духовний з великої літери чи життя з великої літери? Писати книжки для дітей легше, аніж для дорослих? Це дуже поширений такий міф. Насправді вигадувати, безперечно, значно легше книжки для дітей. Але з іншого боку, насправді, набагато важче. Ось чому. Тим, що дитяча підліткова література відрізняється від дорослої літератури однією страшенно важливою точкою зору. Коли ми пишемо для дітей та підлітків, ми несемо просто таку пожиттєву відповідальність за те, чи розчаруються в житті вони, прочитавши ту чи іншу книгу, чи не розчаруються. Тому що світогляд цих дорослих і недорослих, малих і великих людей, він іще формується. А світ
людей, які читають дорослу літературу, вже сформований. І там можна писати що завгодно. І несе відповідальність за сприйняття сама доросла людина. Коли ж сприймає текст дитина, чи підліток, чи молодий дорослий, і бачить там щось, що може травмувати, чи ретравматувати його як читача, в цьому винен, безперечно, той, хто написав цей твір, і той, хто його видав. Тому світло в кінці тунелю, умовно кажучи, завжди має бути у дитячій підлітковій літературі. А в дорослій – ні, не обов'язково. Пишіть, що завгодно, і ви не будете відповідати за те, що зробить після прочитання цього твору той, хто його прочитав. Читати за столом або в туалеті – це значить не поважати літературу? І взагалі, це шкідливо? А я вважаю, що я сама так роблю, я читаю за столом. Це моя улюблена розвага, улюблений спосіб читання. У мене спеціальна ціла ритуальна навіть підставка для книжки за столом під час їжі. Це класно читати хоча б за столом, якщо нема можливості просто відвести собі там час, сісти правильно за столом за письмовим і сидіти читати там чи з книжкою при правильній позі. Я гадаю, що якщо постійно думати про те, чи завдасться фізичної шкоди, то люди перестануть читати ще дужче, ніж не читають зараз. Тому, дорогі, читайте в туалеті, читайте в транспорті, читайте за столом, читайте. Не читайте тільки, коли кохаєтеся. Ой, це, мабуть, вирежуть. От, читайте тоді, коли хочеться читати. Тим паче, якщо ви не можете відірватися від якоїсь книжки, значить вона того варта. Таких книжок, насправді, не так і багато. Тому використовуйте цей час по максимуму. Класична література – то святе, то історія. І тому її не можна критикувати. Її необхідно критикувати. Її дуже треба критикувати з точки зору того життя, в якому ми живемо. Тому що коли ми робимо з чогось пам'ятник, ми тільки ходимо і стираємо з нього пил, витираємо там їм носики, лисинки і так далі, боячись щось зашкодити. Але література, от я ж говорила вже, література – це життя для мене. До літератури і до минулої, і до теперішньої, до майбутньої треба ставитись як до життя. Вивчати, пробувати, мацати, критикувати, переписувати, до речі, стільки цих уже переписаних рухів, молодіжних, юнацьких рухів, рухів з переписування текстів відомих. Тому, безперечно, їх треба не лише критикувати, треба розуміти, в чому різниця між тим часом, коли там великі наші класики це писали, і цим часом, в якому ми живемо, і не перекладати на себе ті цінності, ті штампи, ті стандарти, які існували 100 років тому і навіть 50 років тому, на той час, в якому живемо ми. Треба жити своїм часом, треба дозволяти собі критично ставитися до всього, і в тому числі і до теперішніх живих класиків, тому що вони в нас теж є. Із сучасними письменниками у нас біда? У нас біда-біда. У нас страшна біда. Наприклад, коли Барапука визначає довгий список кращих книжок року, то ми ледве-ледве втискаємо 50 назв книжок. У нас насправді від 100 до 70 кращих книжок року, а в довгий список ми ледве-ледве хочемо скоротити. Їх скоротити не виходить, бо всі вони класні, і ледве-ледве 50. Тобто, насправді, щороку виходить така кількість класних текстів, що експерти з читання, і з дорослого, і з дитячого, вони ламають собі голову, як же ж от визначити найкращих, коли їх стільки класних багато. Зараз українська література – це і кіберпанк, це стімпанк, це горор. Напевно ж, відомі прізвища, можливо, хтось читав. Того ж Павлюка, того ж Кідрука, страшенно, такий прямо аж холодна кров у жилах від його творів, там, коли уявляєш його бота, чи ще щось. В нас знімаються фільми дуже класні за творами української літератури. Софія Андрухович, Фелікс Австрія, дуже раджу дивитися, чуттєвий, красивий фільм. Є карколомні детективи того ж, ну, хто не знає Кокотюху. Є містика глибока така з альтернативною історією Світлани Тараторіної.
Є письменниці, письменники, які просто надзвичайно глибоко знають життя сьогоднішніх старшокласників. Це Ольга Купріян і Анастасія Нікуліна. І є суперкласний фантаст, відомий в Європі, український фантаст, відомий в Європі. Живий, абсолютно живий письменник Володимир Арінєв із своїми «Порох із драконових кісток», «Душниця». Це такі динамічні, надзвичайно крутезні книжки. І, безперечно, список можна продовжувати, бо хто ж не знає там Жадана Забужко, Андруховича. Є дійсно велетенська кількість і нових імен, і ті, хто вже 10-20 років пише і гарує на полі української літератури. І всі їх прикольно читати. Можна знайти відповідно до улюбленого жанру точно кілька або кільканадцять книжок. І наостанок у нас бліц. Поїхали. Еней був пару букмотерів, чи хлопець хоч худий козак? Нехай ще виростає. Любов чи журба? Сміх. Всохла груша чи липа, що шелестить? Грушовий чай. Жадан чи іздрик? Карпа. Ямб чи хорей? Амфібрахій. Тара волів чи трузуль? Киця. А якщо зозуль з поклоном? З поклоном, так. Багряний чи темно-червоний? Чорний. Садок вишневий коло хати чи сукулент біля новобудови? Сукулент біля хати. Гаррі Поттер чи Тореодори з Васіківки? Тореодори. І фіналочка. Основоположне запитання української літератури. Хіба живуть воли? А чого ж вони ревуть? Воли, як ясла повні. Ревуть. Нормально?